Третій золотий медаль на гульнях у бразильській Мереа завоював бобруйчанин Ігор Бокій. На самій довгій дистанції у 400 метрів вольним стилем білорус установив новий паралімпійський рекорд. Це четвертий медаль бобруйчанина у Реа. У авторок у Бокія день відпочинку, а у середу черговий старт 50 метрів вольним стилем. Головний конкурент Ігора Бокія Олексій Федина з України так само прийме удел у запливі. Менавіта гэтыя два спортсмены год тому змагаліся за золотий медаль чемпіонату світу. Бокія опередил соперника на 0,5 секунды.